Ви знаєте, для мене політика – це ремесло нове. Я 3 роки назад зробив перший крок до української політики, хоча до цього мав, на мій погляд, непогану уяву про те, що це таке за кухня. Але за ці 3 роки, я думаю, я зустрівся з мільйонами людей. Бо мова йде не про роботу вовка-одиночки, а мова йде про команду. І тому я дійсно тішусь, що біля мене такі класні хлопці, класні дівчата. Віктор Андрійович, правда, що ви 5 років прожили в Італії, щоб була країна Європейського Союзу? Ради вас вітати усі.